44, идем по графику. Да? Можно срубить там пополам? Да, особенно следующий. Чекаючи наступний трек в стилі Complex Throw вже не актуальний, у тому розумінні, що Complex Throw дещо кажучи, ну, діджеї вже задовбали, вони хочуть чогось новенького. Але все одно, ми вирішили наступну роботу поставити, тому що там є інструменти живі, причому, якщо не якщо правильно пам'ятаю, там будуть, знаєте, скрипалі, ну і, звичайно, запили електро у найкращій якості. І, до речі, у нас лишається рівно 3 хвилини до старту нового треку «Remix with House Funks» на українського співака Андреаса.